Станом на 14 квітня в місті Сміле додаткових виявлених на COVID-19 відсутні. Остання інформація, яку ми сьогодні отримали зранку, всі попередні отримані результати, які ми брали у контактних осіб, це у двох нововиявлених людей, є негативні. Стосовно наших хворих, які перебувають на офіційному відділенні міської лікарні Черкас. Жінка вже пішла на покращення, вона вже переведена вже в палату, більш чисту палату, і не потребувала раніше штучної вентиляції легенів, тобто стан не йде на покращення. Це перше. Двоє також жінок, які попередньо вже дано нам була інформація, що це є працівники інфекційного відділення, це є санітарочки. Вони почувають себе в доброму стані, тобто ознаків будь-яких признаків на захворюваність ковіда відсутні, вони дійсно є на сьогоднішній день носіями. Контактне коло осіб також було взято в них, це близькі родичі, знайомі, це біля 12 осіб, і також результати є негативні. Вони знаходяться на самоізоляції досі, і так само близькі родичі також знаходяться разом з ними на самоізоляції для подальшого їхнього спостереження. Стосовно нашого інфекційного відділення, ми повторно в п'ятницю відправили повністю всіх працівників на біологічну речовину, на дослідження COVID-19. Результати також прийшли негативні, тобто це вже другий раз підтверджує те, що медичний персонал все ж таки діє в відповідності до норм інструкції приймання хворих з підозрою на ковід і в повністю захисних костюмах. Стосовно випадку, який стався, він на сьогоднішній день розглядається, чи це були санітарки інфіковані в самому відділенні з дотримання норм, або вони були набуті поза відділення. На сьогоднішній день поки встановлені 100% не можемо дати дані. На вихідних було призупинено прийом хворих в інфекційне відділення, було повністю все приміщення дезінфіковано. І з понеділка вони знову працюють в штатному режимі. Про затримку аналізів, наскільки швидко приходять? Стосовно отримання даних, які ми отримуємо від лабораторного центру, на сьогоднішній день процедура трішки затримується у зв'язку з напливом великим кількості даних аналізів, які постачаються до лабораторного центру. Люди працюють у дві зміни. І також алгоритму стосовно оповіщення, це який на сьогоднішній день йде інформація після погодження з Києва. Як тільки Київ підтверджує дані випадки, що дійсно є позитивний, після цього йде доведення до лікувальних установ, організацій та до осіб, які мають позитивний випадок. Всі випадки переглядаються і в зв'язку з цим така от в часі йде затримка біля 4 діб на отримання результату. Але на сьогоднішній день все ж таки маємо динаміку не зростання, а тільки контактні коло осіб, які вони були подані, вони є негативні. Це є позитивний результат у зв'язку з тим, що і люди дотримуються умов карантину і самоізоляції правил, і які було виявлено на даний COVID-19. Та також медична служба, це швидка бригада, яка виїжджає щоденно, і сьогодні також виїжджала, було взято 7 осіб. Також оперативно працюють і виявляють на перших же стадіях, наприклад, як ті ж самі два працівника інфекційного відділення. Тобто на сьогоднішній день вони перебувають в доброму стані і не потребують медичного втручання або допомоги якоїсь. Ну, а взагалі продовжується взяття аналізів у решти людей, які не є контактними у попередніх захворівших? Так, продовжується у нас взяття лабораторне дослідження ПЛР-тестування. Він є безкоштовний, хочу назначити. Паралельно на сьогоднішній день вже, знаю, запрацювали частні центри, якось лабораторні, які також надають цю послугу. Але вони, звісно, коштовні, вартість невідома поки що.
Але є можливість, в зв'язку з тим, що у нас в місті створена ця бригада, безкоштовно отримати дану послугу при, після консультації сімейного лікаря при необхідності. Це, по-перше, це коли або є підозра на контакт людини, яка приїхала за кордону, епідеміаналіз, грубо говоря, і, або якщо людина почуває себе в поганому стані з підвищеною температурою 38 і вище. Тоді в даному випадку дана бригада миттєво реагує і приїжджає, бере забір речовини для відправки на лабораторний центр. Це основні ознаки, умови, при яких беруться на сьогоднішній день дані зразки. Це все ще раз наголошую.